Книжкова документальна виставка, присвячена визначній пам'яті українського письменництва Королівському Євангелії, відбулася в Закарпатському музеї імені Йосипа Бокшая. У нас є доказ, що ми не молода нація, що ми нація, як би ворог не хотів спотворювати всю нашу історію, докладають зусиль і далі докладають. Хлопці боронять наші кордони, а ми мусимо хоча б на світ показувати, що в нас є давня історія. Королівське Євангеліє – рукопис 1401 року. Написаний на 176 аркушах, прикрашений мініатюрами, заставками та ініціалами. Євангеліє переписав Станіслав Граматик у храмі Михаїла на замку Наляп на території сучасного селища Королево. Доля його після написання залишалася маловідомою. Книгу випадково у 1951 році знайшов архімандрит Пронін під час укладання каталогу книг бібліотеки Мукачівського монастиря. Воно було перетрупішене, воно вкрай такому страшному стані було. І він ото його дуже обережно вивчив, що, як і передав на зберігання у Закарпатський обласний краєзнавчий музей. І перший, хто звернув на Королівське Євангеліє таку велику прискіпливу увагу, був академік, наш знаменитий вчений Василь Васильович Німчук. І от навколо нього сформувався такий гурток однодумців, що це Королівське Євангеліє треба реставрувати. На виставці представили Королівське Євангеліє факсиміле, видане в 2016 році. Історики і надалі планують реставраційні роботи самого Євангелія. Вона зараз знаходиться в музеї Логоцького, в замку Ужгородській. Ви всі можете туди піти і подивитись, вона там на збереженні. При відповідній температурі все те, що потрібно, закінчиться війна, перемовини будуть продовжені. І завершимо цю благородну, таку почесну духовну місію. Да? Ми все ж таки реставруємо її, тому що будуть спеціалісти запрошені там зі Львова чи з Києва. І зробимо цю таку роботу. На виставці також представили літописи України, які передували появі Королівського Євангелія, а також подані пізніше рукописи та видання, що засвідчують зародження і розвиток української писемності на Закарпатті.